маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені. Їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується. І ця робота потребує делікатності і часу. Для подальшого повернення їх додому буде здійснено процедуру обміну. Всі поставлені командуванням завдання оборонці Маріуполя виконали у повному обсязі. На жаль, ми не маємо можливості деблокувати Азовсталь військовим шляхом. Has been very clear with its demands. It's asked them to lay down their weapons and surrender. And so far, they've refused to do that. At least politically for Ukraine, they want to save those servicemen. These are seen as heroes. They're seen as those that defended Mariupol. But from inside that plant, those fighters have repeatedly said that they feel let down by the politicians in Kyiv. And they've appealed for a third party to intervene and organize some sort of evacuation for them or humanitarian corridors so they are able to leave.